Выговор для прокурора. Сегодня спецкомиссия прокурора приняла решение привлечь к дисциплинарной ответственности, то есть сделать выговор Назару Холодницкому. В действиях главы САП комиссия усмотрела грубое нарушение профессиональной этики, а именно подстрекательство свидетелей к даче ложных показаний. Причем до начала заседания генпрокурор Юрий Луценко и директор НАБУ Артем Сытник просили уволить Назара Холодницкого. С приводу этики, можу погодитись, дійсно, коли тебе шість відділів, і кожен, на жаль, приходить вначале зі своїми проблемами, 10-11 вечора, в час позаробочого часу, да, але ти на роботі сидиш. Дійсно виникають емоції, слова жвали зіклені літературі. Я перед кожним вибачився. Підстави для припинення повноважень на посаді прокурора в органі прокуратури є грубе порушення. Це грубе порушення встановлено в ході перевірки. І це грубе порушення, ці грубі порушення, ще раз наголошую, вони мають процесуальний характер. Виконання прокурором процесуальної функції, а не адміністративної. І тому ми в скарзі не писали про те, що звільнити з адміністративної посади. Отреагировали на сегодняшнее решение комиссии в посольстве США в Украине. На странице дипмиссии в Твиттере подчеркнули, что в демократических государствах прокуроры, манипулирующие свидетелями и препятствующие правосудию, подают в отставку ради сохранения репутации своего ведомства и верховенства права.